Синій кут, будь ласка, синій кут, там дві людини повинно бути. Дві, заберіть дітей звідти, будь ласка. Заберіть дітей. Дякую. Все, заберіть дітей звідти. Готуються Твердун Костюченко, потім Кононов Смар'янов. Карма. Перший раунд. Красавица.
Все, хорошо, так вы видите, кто же месяц? Отойди, что ли? Нет. Ну, вчера. Все, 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 все. Все. Все, вы любые. На середу вы... У цьому двобої. Виходьте, будь ласка. Перемогу отримав спортсмен у синьому каті. Алі Заде, Дніпро.